Що таке пір-ту-пір кредитування, скільки воно поширене в Україні, як це відбувається. Зараз про це все я спробую розказати подетальніше. Так, загалом пір-ту-пір кредитування – це означає, що є позичальник, тобто є людина, яка хоче позичити гроші, є людина, яка позичає гроші. І відповідно між цими двома людьми є якийсь посередник, якась установа чи платформа, і через цього посередника відбувається, скажімо так, укладання договору і відбувається позичання грошей. Але кінцеві сторони – це є якби звичайні люди. Тобто це не є людина, яка позичає в якоїсь установі в банку, а людина позичає гроші в вас, наприклад, як інвестора. Тобто людина позичає гроші людини через якогось посередника. В Україні воно у нас є дуже поширено. Я знайшов тільки одну платформу, можливо, зараз вже їх є більше, але знайшов платформу, яка називається FinHub. І, відповідно, зареєструвався там як той, хто позичає гроші, бо там є два види акаунтів, відповідно, той, хто хоче гроші позичити, і той, хто позичає гроші. І, відповідно, зареєструвався, і там є можливість зайти в свій кабінет і подивитися всі заявки. Тобто, отак виглядає приблизно кабінет. Я вам зараз покажу на скріншоті. І є список заявок. Вони не то, що посортовані по даті, напевно, посортовані вони. І, відповідно, там вказано, на який термін хоче взяти людина гроші, скільки людина хоче взяти грошей, на що саме вона хоче взяти. Ну, там такі категорії стандартні, там ремонт, побутова техніка, відпочинок, там ще щось таке. І, відповідно, ступінь ризику вказаний проти кожного від А і так далі донизу. Тобто, чим далі букви, тим більший ступінь ризику для інвестора. На чому це ґрунтується? Вони якось перевіряють, скільки кредитів ця людина вже брала в них, і скільки ця кредитів вже брала в інших установах. Тобто вони якось дивляться кредитну історію і таким чином формують свій цей рейтинг, який ви можете побачити. Відповідно, чим більш ризикова операція, там, чим більше ризикова людина, скажімо так, тим відсотки будуть більшими, і тим більше ви зможете заробити, якщо вона вам ці гроші віддасть. Відповідно, там відсотки дуже різняться, там можна заробити і 20, 30, і 100, і 200, і 300% річних. Тобто це залежить від того, яка це заявка. Мінімальна інвестиція, вона складає 500 гривень зазвичай. І що це означає, наприклад, якщо людина хоче позичити, щоб їй позичили 5000 гривень, то допустимо, я як той, хто позичає гроші, не обов'язково маю дати цій людині 5000 гривень. Я можу мінімальну ставку поставити 500 гривень, і так само ще 10 людей, таких як я, можуть їй скинутись по 500 гривень, скажімо так, і так, скажімо, закриють її цю ставку, тобто, закриють її бажання в 5000 гривень. І відсотки, відповідно, потім розподіляються по цих 10 людях. Тобто люди-інвестори, які можуть мінімально по 500 гривень скидатися, інвестувати в кілька, як мінімум кілька заявок для диверсифікації. Тому що якщо всі гроші свої інвестувати в якусь одну, в одну заявку, то можна всі гроші і втратити. Тому так, тобто мінімальна там ставка 500 гривень, але якщо, допустимо, там вийшло так, що, допустимо, 5300 людина хоче, а 5000 їй дали, ще 300 не вистачає, то можна таку, скажімо, меншу суму закрити теж, так дозволяється. Ну, але це вже деталі. Взагалом система працює так. Тобто, на певний період часу даються гроші, і через цей час, як він пройде, вам вертаються і гроші, і відсотки. Але вертаються тоді, якщо людина дійсно вернула гроші платформі, тому FinHub. То укладається договір, автоматично генерується, і відповідно
за цей період часу нараховуються відсотки, і вони мають бути погашені. Якщо ж людина, яка позичила гроші, не віддала їх, то там починається такі, ну, нараховуватись пеня. Та, за кожен день там прострочки, там нараховується пеня. Через 30 днів там, здається, підключається внутрішня колекторська служба платформи. Вона старається, я не знаю, що саме вона робить, може якось видзвонювати ту людину, просити гроші все-таки вернути. Після 60 днів там підключається якась зовнішня колекторська фірма, чи після 90. І, скажімо так, вони стараються заставити людину повернути гроші. Ну, але як це виходить? Чи не виходить, от зараз ми поговоримо. Я спробував інвестувати в 4 чи в 5 заявок, там по 500 гривень, грубо кажучи, мінімально, так, щоб протестувати, як працює система. І в кінці мені вийшло так, що половину людей мені гроші віддало і проценти, половину так і не віддало. Тобто я позичав на мінімальний срок, який там був наявний, там 30 днів, і вже пройшло, я не знаю, більше півроку, напевно, і досі мені половина заявок грошей не віддало. Штрафи там на них, типу, ну, рахуються великі, але не, я щось не певний, що вони коли-небудь гроші мені вернуть. І тому тут так виходить, що 50 на 50 в мене вийшло. І, звичайно, що мені таке не підходить. Я вирішив зупинити, скажімо так, співпрацю з Фінхабом. Тобто, як зупинити? Я просто більше не позичаю людям гроші через цю платформу. І, скажімо так, ще надіюсь, що може колись там ті заявки мені вернуть, але насправді шансів, я думаю, ну, шансів близяться до нуля. Тому, ну, отак виглядає наразі peer-to-peer кредитування в Україні. І чи я б вам його радив? Ні. Тобто, якщо хочете попробувати, можете попробувати, але багато грошей туди не вкладайте. Бо, ну, я більше туди не інвестую. Тому наразі це все. Дякую.